Всім привіт! Ми на каналі «Ама Пастелі», ми продовжуємо мандрувати Європою в грі «Євротрак Симулейтер». Так, і ми їдемо з Брно в Прагу. Саме так і зробимо. А, до речі, я згадала, у нас же була концепція. Ми маємо тепер чеську включати. Може, тому я хотіла в Чехію? Так, Чехія. Конечně, jsme на místě. Hledám novou trasu. Tak, ne, čekajte. Prosím, otočte se do protisměru, jakmile to bude možné. Беремо. Так, тоді трішки тихіше, щоб було краще його чути. А ось це точно було в огляді Figment. Так, поїхали. Ну, я згадала раптово на невідому яку вже серію, що треба було... Отпочте вліво. Так, вліво, хорошо, вліво. Отпочте вліво. Вліво. Ліворуч поїдемо. Якщо кажете ліворуч, то поїдемо ліворуч. Блін, така епічна музичка. Ми просто їдемо. Приправте се отбочити вправо. Так, вправо. Я, до речі... що я зробила? Я зайшла... Отбочте вправо. Вправо, вправо. Я зайшла... ну, як я оновлюю інформацію? Я заходжу в Вікіпедію. Ну, в голові. Я заходжу в Вікіпедію. Звісно, там не все, що я знаю, але... ти так читаєш, і ти такий, о, я це знаю. Ну, інколи не дуже багато знаєш, інколи доводиться ще дочитувати. І... Це вліво. Вліво, хорошо. Так, і я от почала, ну, вчу користуватися Google. Ну, знайшла в Вікіпедії про цей, про Чехію. І, до речі, у них є така цікава річ, що 24-го числа у них Щедрий вечір, ну якось так воно називається, Щедрий день, потім у них 25-го Різдво. С'єдте і ще... вліво. С'єдте вліво, хорошо. Так, а потім у них є 25-го, 26-го, 1-го і 2-го Різдво, якось так воно їх називається. Так, чекайте, ми врізались. Але, ну крім цих свят, ну це цікаво, я навіть не знаю, розкажіть, чи знаєте ви подібні якісь традиції, бо для мене так це дуже незвично, ну як, святвечір 24-го ж правильно, і 25-го це Різдво, якщо нічого не плутаю, ось, ну або ті, хто за ортодоксальним, за старим календарем, ПЦУ ще ж поки не переводило календар, ну як це не переносило дати, то теж тільки, ну 6-7. Так, незвично. Ну, а Щедрий вечір – це або 14-те, або 1-ше число. Ну, тобто на Новий рік. Адже на Новий рік щедрують, на Різдво колядують, лікбез. Ось, ну таке незвичне. Але крім того, там ще було про одну дату, це про 17 листопада. Я пам'ятаю, коли ми були студентами, ну, тоді ще, ну це було, тоді ще, так би мовити, святкували Тетянин день. Але, ну, я не знаю традицію того свята, якщо ви знаєте, напишіть, не скажу, що мене це дуже сильно цікавить, але, можливо, це цікава річ. А от щодо Міжнародного дня студентства, яке відбувається 17 листопада щороку, це... Ну, навіть це, не знаю, чи правильно називати це святом, це, мабуть, ну, таке як визначна дата, але навряд чи це можна назвати святом, враховуючи те, які події відбувалися, ну, яким присвячено це. В сенсі я маю тримати, яким подіям присвячена ця дата. Якщо ви не знаєте, то, ну, так, їдьте ровно, хорошо. То можете, звісно, загуглити, прочитати більш експертно, ніж те, що я зараз вам розкажу. Ну, але, ну, ми теж, до речі... Їдете příліш рихло. Так, дуже швидко йдемо. Ми, до речі, коли були студентами, ми про це свято теж, ну, про свято, про цей день теж знали. Хоча, ну, може, це все ж таки свято, я не знаю. Адже, на відміну від того, що відбувалося тоді, ми можемо продовжувати вчитися. Університети, на щастя, не закриваються, як тоді.
Так, ну якщо ну ви пообіцяєте, що прочитаєте, що була більш експертна думка, ніж те, що я зараз перескажу. Але суть цієї дати в тому, що вона присвячена дням, коли арештовували студентів нацисти. І, якщо не помиляюсь, це відбувалося в якихось там 40-х роках. Були масові... Так, чекайте. Щось тут ми не можемо виїхати. Так, виїдемо. Да. Я боюсь просто зараз щось неправильно розказати. Ну, але суть була в тому, що були масові затримання студентів після того, як студенти, ну і взагалі університетська, як це, еліта, вийшла на похорони, я не пам'ятаю, як його звати, боже, який позор, вирішила зараз розказати, тому пообіцяйте, що ви почитаєте. Так, чекайте. Давайте разом почитаємо це. Бо мені соромно, якщо я щось неправильно розкажу. Ну, просто це така подія, якусь фігню молоти теж не хочеться. Так, значить, усе почалося з розгону поліцією і підрозділами СС мирної демонстрації з нагоди 21-ї річниці створення Чехословацької республіки 28 жовтня 1939 року в Празі, під час якого був тяжко поранений студент медичного факультету Ян Оплетал. 11 листопада він помер. Його похорон, який проходив 15 листопада, перетворився у протест проти окупації, у якому взяли участь тисячі людей. Знову дійшло до сутичок з поліцією. Наступного дня у Берліні відбулася нарада за участі Адольфа Гітлера, на якій було прийнято рішення закрити чеські вищі навчальні заклади на 3 роки. Хоча насправді вони відкрилися тільки після перемоги над нацизмом. Майно університетів підлягало конфіскації. 17 листопада відбулися масові арешти чеських студентів у Празі та інших університетських містах. 9 провідних представників студентських організацій було страчено в празьких в'язничних стінах. Понад 1200 арештовано і наступного дня відправлено в Заксенгаузен. В гуртожитки вривалися солдати, чинили над студентами побиття, потім вивозили їх на околиці Праги, де насилля продовжилося. Студентів змушували падати, а німці чоботами доступали їм на шиї. На вулиці був мороз, а деякі студенти були в піжамах. Гуртожитки з іноземцями і жінками насилля не зачепило. На своїх зборах 1941 року в Лондоні Міжнародна рада студентів прийняла заяву, у який 17 листопада в пам'ять про події в Чехії було оголошено Міжнародним днем студентів. Відтоді міжнародне студентство просуває ідею визнання 17 листопада Міжнародним днем студентів на рівні ООН. До речі, я не знаю, чи воно дійсно є на рівні ООН, але ну, ми коли вчились, ми знали про ці два дні, пов'язані зі студентством. Чому я не можу включити, щоб воно працювало? Ось... Тому, якщо ви студент, то знайте, що... Ой, вибачте, не тиснула. То знайте, що... Або навіть, якщо ви не студент, то знайте, що в цей день було і чому... Що це за день, коротше. Чому це день студента. Позор, їдете příliš рихло. Так, чекайте, у нас тут... Да, оце треба було зробити, бо трошки я щось наплутала. Позор, їдете příliš рихло. Так, так, дуже швидко їду. Вибачте, що я не змогла вам це пересказати, бо я подумала, що краще я це зачитаю, ніж щось розкажу неправильно. Я навіть коли говорила, я боялася, що щось не те скажу. І ну, воно буде якось недоречно, неправильно. От таке. До речі, напишіть, чи ви знали. Ну, напевно ж знали, але напишіть, це одно цікаво. Чи знали ви, що означає День студентства? Так, значить, я хотіла це розказати. Давайте трошки змінимо тему. Я хотіла ще розказати про мости. Отой міст, про який я хотіла розказати, добре, що я перевірила. Бо то виявився міст
Святого Ангела. Блін, тільки що читала, що за пам'ять. І він знаходиться в Римі. А от в Чехії я подивилась, і я, до речі, навіть знала, що там є Карлів міст. Я такого, я знаю, там є Карлів міст, але я так дивлюсь на нього, і я чомусь його прям не змогла пригадати. Ну, тобто я знала, що є Карлів міст, але як він виглядає, я дивлюсь на фото і така, ого, круто. У мене, до речі, була така фігня, що, ну, фігнюлька, я не знаю, як це правильно назвати, що... Ну, інколи ж ти не можеш поїхати прямо всюди, куди захочеш, а зараз і, ну, тим більш ось мандрувати всіма країнами, то можна, знаєте, мандрувати у Google. Звісно, це все не те, що в житті, але, ну, тим не менш, ти, якби, можеш подивитися щось, так би мовити, в 3D. Звісно, це не те ж саме, ну, не те саме, що ходити вулицями, відчувати запах цих вулиць. Інколи краще, звісно, щоб це була 3D-модель. Ось, ви знаєте, різні бувають вокзали, різні бувають вулиці. От, ну, але тим не менш. І навіть я ще помічала, що інколи можна... А отак в Гуглі походити вулицями, а потім в житті вже походити тими ж вулицями, і ти, немов би, ну, підготовлений ходиш. Більше знаєш, бо так, ти ходиш, так, це, мабуть, якесь таке, ну, перше враження, незалежне, але хоч воно, можливо, і незалежне, це враження, але воно не сповнено сенсів. Ну, тобто, ви можете... Я розумію, що, звісно, дивлячись на одну і ту саму картину, щоразу можна бачити різне, незалежно від навіть просто стану людини, а тим паче від підготовки її, від знань. Їхати прямо. Так, їхати прямо, добре. Але, тим не менш, коли ти, ну, знаєш більше про вулиці, про історію міста, ну, взагалі всього... Так, як воно вмикалось, нагадайте. Я не пам'ятаю. Та, блін. Держте се вліво, а потім покрачуйте рівно. Так, вліво, потім покрачуйте рівно, добре. Щось увімкнуло. Їдьте рівно. Що увімкнуло? Я не знаю, що увімкнуло. Опа! Карту знайшла. Може, воно десь тут? Опа! Випадково знайшла. Вітаю. О! Ліхтар знайшла. Супер. Це гарна новина. Я не знаю, що вона потикала, але воно спрацювало. Так, я вам розказувала про мости. Їдете всіх рихла. Та хто мене побачив, що я перешвидшую швидкість? Ось, про мости розказала. Там ще є Чехов мост, чи як він правильно влево, називається. Потім відбочте вліво. Теж дуже такий красивий. Так, чекайте, трошки треба скинути швидкість, бо тут дуже крива дорога, а ми не те, щоб шумахери хороші. Влево. Ось, напишіть, до речі, що ви знаєте про Чехію, про якісь традиції чеські. Дуже цікаво обмінюватися так досвідом. Так, я зрозуміла, у нас якась штука увімкнена, яка має бути вимкнена. Ну, коротше, не доля зараз її вимкнути, бо я зараз не буду шукати в темряві цю клавішу. Ну, є десь тут знаходиться, в цій частині клавіатури, але я боюсь, що я зараз не те натисну і вимкну те, що не треба. Так. Держте все вправо. Так, вже вимкнула, супер. Так, де ми? Все, ми майже приїхали, чекай. Трішечки. Ну, альто за нами. Альто за нами. Не знаю, що це означає, але я погоджуюсь. Я сподіваюся, нічого поганого. Так, хороша робота є. А чого хороша? А, ми щось пошкодили. Я думала, зараз відмінна буде. Так, ми ентузіаст. Ура, ми ентузіаст. До речі, зараз грає, якщо комусь цікава, ось ця музика. І ми починали десь з цієї. Так що, все, що ви чули, це щось цього. Ну, я все одно маю це вписувати, бо авторські права до чогось є, до чогось, щоб просто, ну, і просто, щоб людині було приємно, що її музику згадали. Так, да, якась така трошки депресивна, мабуть, нота. Я не знаю, напишіть.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. І всім до наступної поїздки, і взагалі до наступної зустрічі в інших іграх. Ба-ба!